Чемпіон світу у надважкій вазі та володар поясів WBO, ABO, ABF, WBA, Супер та Рінг Олександр Усик прокоментував перемогу над британцем Ентоні Джошуа у б'юті-реванші, що відбувся в Джеді. «Я хочу подякувати всім тим, хто за мене молився. Я хочу подякувати Богові за його допомогу, яку він мені сьогодні дав. Він дав мені її і багато сьогодні. Мій Бог Ісус Христос. Дякую Саудівській Аравії», – зазначив Усик. Боксер додав, що присвячує цей бій Україні та всім, хто її зараз боронить від загарбників. «Я присвячую цей поєдинок своїй державі Україні, Збройним силам України, усім, хто боронить мою країну, усій Україні. Це вже історія, його будуть дивитися багато поколінь, особливо той раунд, де мене намагалися сильно бити. Але я вистояв і переломив бій на свою користь», – сказав боксер. Бій-реванш між Усиком та Джошуа тривав усі 12 раундів та завершився перемогою українського боксера розподільним рішенням суддів.